запропонований тільки один прес, екологічний, безпечний, надійний. І мені дуже прикро, що людям доносять неправдиву інформацію, тому що це одна з технологій, яка дає можливість зменшити об'єм, спресувати, обмотати поліетиленом, і цей об'єм можна транспортувати на дуже великий відділ. Можна біля ратуші поставити там, в будь-якому місці. Воно є безпечне. Ми готові це показати і доказати. Просто нам сьогодні фізично навіть не дають закінчити роботи по монтажу цього пресу. Невідомо особи, які блокують. Тут я надіюся, що держава повинна вчиняти дії згідно чинного законодавства, тому що це безпека, а не Стамбул. Ще раз наголошую, перевантажувані станції, вони давно працюють на території міста Львова. І нема жодних екологічних загроз.